Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Композитор Людвіг ван Бетховен сказав якось: музика має викрешувати вогонь з людських сердець. От і ми у ці спекотні дні надихнулися полум'яною стихією, тому сьогоднішній випуск програми буде присвячений мистецтвам по-справжньому гарячим. А гостею сьогодні стане Ксенія Глухова, капітанка театру вогню «Міф», яка розкаже про те, як приборкати вогняну стихію. Тож поїхали. Зазвичай дітям не радять гратися із вогнем, але це не стосується дітей із селища міського типу Балабини Запорізької області. Адже вони, власне, не грають, а творять справжнє мистецтво, беручи стихію у партнери та співавтори своїх номерів. Роблять вони це під керівництвом справжніх професіоналів з театру вогню «Магай», і тому за безпеку і професіоналізм маленьких артистів можна не хвилюватися. На виступ факірів була запрошена і наша знімальна група. Мене звати Арсеній, мені 8 років. Я перейшов в третій клас. Мені подобається ходити танцювати. Здравствуйте, мене звати Вероніка, і мені 11 років. Я ходжу в школу в 5 клас, от перейшла в 6. Ще я дуже люблю вишивати, тобто і дресирувати собак. Мене звати Маргарита, мені 15 років, я вчусь в 9 класі. Люблю танцювати, тобто українські танці мені дуже подобається. У цих дітей з селища міського типу Балабине різний вік та захоплення, але їх всіх об'єднує бажання оволодіти майстерністю вогняного шоу. Навчають їх цьому тренери театру вогню «Магай», сімейна пара Вікторія та Сергій Магницьких. В школі вже майже 9 років діти та дорослі опановують ази театрального мистецтва та фаєр-шоу. Ми театр, ми розвиваємося разнопланово. Ми театр, ми розвиваємося різнопланово. У нас є і хореографія, акробатика, і східні якісь там підходять, наприклад, з віялими там елементи, так якісь танцювальні, ми там хореографічні додаємо, з поями та зі стафами. Це вид спорту передбачає, що можуть бути діти з вадами. Тобто у нас є хлопці, у яких внутрішньочерепний тиск, і ВСД, і вада серця. Тобто я цим дітям менше навантаження даю. Також ми їздимо на фестивалі. Ну, прежде всего, это творчество. Ну, перш за все, це творчість. Перш за все, діти стають більш відкритими в спілкуванні. Ну, координацію це розвиває. Це здоровий спосіб життя, і дитина, діти стають більш розкутими, особливо після того, як починають виходити на сцену і показувати те, чому вони навчились. Зараз у театрі займається близько 25 дітей. Заняття проводять 4 рази на тиждень. Перед основним тренуванням для учнів проводять розминку, а далі діти вчаться трюкам. Спочатку навчаються користуватися реквізитом без вогню, а вже потім, після успішного проходження екзамену та за згодою батьків, діти можуть тренуватися вже з вогнем. Взагалі, після 18 років в основному вогонь. Взагалі, після 18 років в основному вогонь. Тобто ми не змушуємо нікого там примусово, що всім потрібен вогонь. Я там придумувала пропорції, тобто для концертів там різні, для виступу, щоб показати наш вид мистецтва. А з вогнем ми складаємо іспит, базові елементи. Коли у хлопців добре натренувані та у них є бажання і дозволяють батьки, тобто там йде робота з батьками, з дітьми. Та ось після іспиту я бачу, що вони не зачіпають себе, тобто виконують елементи, що вони не зачіпають себе. Так, елементи, коли вони не задіваються. Арсенію, який займається у театрі всього 2 місяці, подобається вправлятися з ось такою довгою палицею – стафом. Хлопчик розповідає, вже навчився з ним робити багато різних трюків. Тепер радо ділиться отриманими знаннями та дає поради. Наприклад, для виконання трюків треба розминати кисті рук, а ще постійно утримувати рівновагу. Мені подобається займатися фершоу. Я вмію робити восьмерку, мельницю і бабочку. Після засвоєння техніки безпеки дітям дозволяють тренуватися вже вогнем. Вероніці 11 років, 2,5 з них вона займається в театрі вогню і вже навчилася працювати з поями. Мені
очень нравится огонь, хоть мои родители и против, и они и боятся, но когда я вижу огонь, у меня все внутри как поднимается, все вспыхивает, так и хочется взять и покрутить, и тебе не страшно. Я научилась быть уверенной в себе, то есть ничего не бояться, преодолевать свои все страхи и переубеждать родителей, то, что все хорошо, и я не сгораю. Головне, до чого закликають Вікторія та Сергій Магницькі, щоб діти не повторювали трюки самостійно. Тож всі елементи з вогнем виконуються учнями театру лише після проходження спеціальної підготовки та під наглядом тренерів. Отже, сьогодні гостею рефрену буде Ксенія Глухова, капітанка в театру вогню «Міф». Привіт, Ксеню. Доброго дня. Ну, давай розкажи взагалі, що таке фаєр-рух і які його особливості у Запоріжжі. Фаєр-рух – це таке скопичення людей, які не бояться працювати з полум'ям. Вони виступають з ним, це танці з вогнем. Це дуже гарно, дуже захопливо, але також небезпечно. В Запоріжжі доволі багато фаєр-команд, а також окремих артистів вогневого жанру. Людей, так. Цим займається. Ага. Ну, і останнім часом ми вже більше від конкуренції переросли до того, що ми стали колегами. А взагалі, наскільки чисельні? Багато команд у Запоріжжі? 6 достатньо великих команд. Я читав, що цей рух, він зародився десь у 60-ті роки у колах американських хіппі. А зараз фаєрщики притримуються якоїсь певної ідеології? Зараз фаєрщики стали окремою такою структурою, окремим рухом. То, як своя маленька субкультура. Якісь правила в вашій субкультурі існують? Так, є, але про них не всі можна розказувати. Нічого собі, це таке таємниче братерство, так? Як люди взагалі приходять у фаєр-шоу? Що для цього потрібно? Сказати, що я хочу цим займатися, прийти до команди та сказати, я хочу бути з вами, я хочу займатися, я хочу навчитися. Жоден з фаєрщиків не скаже вам, ні, йди звідси. Тобто це все дуже добрі люди. От максимально різні, але всі дуже добрі. Тож, кому ви не підійдете, всі вам скажуть, будь ласка, залюбки займатися. Тобто може будь-хто розпочати? Для цього не потрібно ніяких там особливих знань чи вмінь перед тим, як ти приходиш в команду? Єдине, це вік, що може трошки так... Не підійти, тому що це полум'я, відкрите полум'я, це небезпека, це діти. Але якщо батьки дають свою згоду, усну та письмову, то, будь ласка, займайтеся. А що тебе підштовхнуло до цього? У мене просто я працювала в одному кафе, там був знайомий, який колись займався фаєр-шоу саме з моїм театром. Ми з ним дуже гарно спілкувалися, потім я познайомилася з техніком цієї команди. І одного дня, привіт! Я хочу займатися. Ось тобі номер. На наступного дня я вже була на тренуванні. Ось вже більше ніж 2 роки я там. Ти кажеш, з техніком якось розподіляються у команді? Ну, є якісь певні, ну, ти капітанка. Є якісь ще, ну, окрім того, що артист, якісь посади у команді? Насправді ні. Техніком може бути будь-яка людина. А чим займається технік? Технік займається перевіркою реквізита його, виготовленням, підготовкою до виступів на вулиці, підготовкою до виступів на заказі, безпекою людей, які виступають на сцені. Незалежно, чи це просто виступ, чи це заказ. Тобто техніком має бути кожен хоч трошки. Існує багато різних, ну, скажімо, там, жанрів, технік у фаєр-шоу, багато різних видів реквізиту. Розкажи трошки про них. Є стандартний реквізит, тобто це пої, такі собі кульки на ланцюжках. Так. Mm. Ну, матушки, ланцюжки, це залежно від того, який ти хочеш собі зробити. Ти можеш зробити пої, хоч з носків.
В нас були такі практики, і ну, можна дуже просто навчитися крутити. Не так боляче і не так багато коштує їх зробити. Став – це плюс-мінус 1,5 метри палка, фітілі на кінцях палки. Дабли – це два стафи, але маленькі. Драгон спарку, драгон став. Це теж палка з кінців, фітілі в різні боки. Ну, частіше за все хрест-нахрест. Віяла, жіночий реквізит, ну, як звичайний віяла, тільки з вогнем. А за допомогою чого горить, власне, ваш реквізит? Матеріал, з якого виготовлені фітілі, та топливо, яким ми заливаємо його. Тобто матеріал залишається на місці, топливо поступово вигорає, за що чого йде якраз полум'я. Ну, наскільки я розумію, ну, щоб це було все ефектно, потрібно, щоб реквізит весь час перебував у русі. Тобто для цього потрібна ну, шалена координація. Як ви цього досягаєте? І чи одразу з вогнем приступають працювати, чи є якісь проміжні варіанти? Першого разу, як ви приходите на тренування, ну, плюс-мінус місяць-два, ви будете лише тренуватися з реквізитом, який не горить. Тому що це небезпека, я вже говорила, так, якщо хтось захоче цим займатися вдома. Це небезпечно. Тому ви займаєтеся вогнем, якщо тренер бачить, що ви вже достатньо здібні, багато вмієте, можете себе контролювати, під його наглядом ви можете виступити, припустимо, на виступі з вогнем на вулиці або десь там окремо зі своєю командою. Щодо координації, так, це тренування. Ви приходите на тренування і вам кажуть, сьогодні ми крутимося. Ви стоїте та намагаєтесь просто крутитися на одному місці і ставати в ту саму точку, з якої ви починали. Це складно, це довго, не виходить, дуже багато нервів. Не виходить, але одного разу, якщо дуже старатися, ви зможете це зробити. Було бажання та час. А тренер – це, ну, існує якась, наприклад, федерація, як у спорті, і тренер отримує якийсь сертифікат, чи це тільки на його власному авторитеті, все, людина, яка багато вміє, і їй вірять? Більш на авторитеті. Тобто, немає грамот, званів та дипломів, немає диплому фаєрщика, не випускаємо, на жаль, доки що. У нас є невеликий підрозділ, тобто учні команди та команда. Старий состав команди, припустимо, та новий состав команди. І учні підкоряються тобто, команді. Команда – це тренера, вони навчають. Команда може одне одного навчати. Тобто хтось знає щось на тому реквізиті, хтось щось на тому. Ми обмінюємося знаннями між собою, між другими командами. Отримуємо прогрес. А у вашої команди є якась особлива фішка, те, чого не робить більше ніхто в Запоріжжі? У нас з'явилося декілька нових реквізитів та декілька задумок, які зробити того, чого ще не робили ніде. Не тільки в Запоріжжі, не тільки в Україні, взагалі ніде. Тобто це щось оригінальне? Це щось цікаве, оригінальне, але поки що ми цього не скажемо. От ми говорили про якісь традиційні види реквізиту, але щось же з'являється нове. Звісно. Мистецтво розвивається, воно ну, не статичне, воно розвивається. Звісно. А де можна піддивитися щось новеньке? В інтернеті? Чи в голові. Тільки так. А між командами є якийсь обмін досвідом? Так, звісно, у нас часто проходять невеликі такі фестивалі, як відкриття та закриття сезону. Тобто, назву ми закриваємо сезон та не виступаємо на вулицях. Як відкриття, так і закриття у нас супроводжується таким фестивалем, де збираються команди не тільки Запоріжжя, але й інших областей, інших міст. Ось 6 квітня до нас приїжджали люди з Харкова, з Києва, з Одеси. Було дуже весело. Зізнайся чесно, фаєрщики – це люди, які взагалі не бояться вогню, чи просто знають, як його контролювати? Вогонь неможливо повністю контролювати. Навіть якщо ти займаєшся 6-10 років, це вогонь. Повністю контролювати його неможливо. Тобто треба позбуватися страху просто перед ним, чи як? Це теж дуже складно.
як можна позбутися страху від того, що може тебе вбити. От таке, це інстинкт самозахисту, від нього не втекти. Потрібно знати, що робити, якщо щось пішло не так. Потрібно знати, як робити, щоб щось не пішло не так. І просто себе контролювати, не панікувати. Бо паніка – це в 90% случаїв, від 90% випадків закінчується дуже погано. А які існують правила безпеки? Ну, в принципі, правил якихось дотримуються, чи як воно, як піде, так піде? Звісно, є правила. Припустимо, допустима відстань від глядача до артиста. Тобто це не менше 1.5 метра. А як це контролювати? Люди ж вони тиснуть, напирають, як це робити? Тут ще одна маленька деталь, яка повинна бути, це огорожувальна стрічка. Якщо її раптом немає, то виставляєте хоч щось, щоб було видно, що ось сюди заходити не можна. Якщо хтось там все-таки напирає, як ви кажете, артист повинен зупинитися, прибрати вогонь від людей та сказати: вибачте, але шоу не буде, якщо ви будете йти до мене ближче. Вогнегасник – це обов'язково? Звісно. А якщо щось йде не так, то інколи це єдине, що може тобі допомогти. Потрібен технік. Людина, яка буде протягом всього виступу дивитися, що ти робиш, і в випадку, якщо щось йде не по плану, він тебе спасе, врятує життя. Таке бувало, техніки нараз рятували життя артистам, як артисти одне одному. А з пожежниками колись бували конфлікти? От казали, от на цьому заході ви не будете працювати. Жодного разу конфліктів не було. Такого не було. На одному з заходів конфлікт, пожежники навпаки, дуже гарно. Там, давайте сфотографуємося разом. Ми ще пожартували, все добре. А от взагалі існує якісь правила, коли людина може виходити на прожиг, коли не може цього робити? Звісно. Наприклад, людина в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння не має права виходити на сцену. Тому що вона може собі як шкоду заподіяти. Так. А так і артистам, так і людям. Ну, це суворо контрольовано. Так, інколи буває, за всіма не можна спостережити, але намагаємося максимально це відсікати. Якщо артист себе на тренуваннях показав дуже погано, у нього весь час все вилітає, якщо він ігнорує правила безпеки, там намагається весь час до людей, там вогнем до людей йде або щось таке, тобто те, що неприпустимо. Йому просто можуть заборонити виступати, допустим, цієї команди або на цій площі, або цього дня. Тобто, поки прийом не відпрацьований якийсь досконало, людина це не вийде робити з вогнем? Тут двояка ситуація. Ти можеш відпрацювати ідеальний прийом на тренувальному реквізиті, але з вогнем боятися його зробити, і щось може піти не так. Тому саме ось на прожигах ми тренуємо з вогнем ті ж самі елементи. Це тренування, але з вогнем. Це потрібно робити, але трошки подалі від людей. А тренуєтеся ви у приміщенні чи на вулиці? Взагалі у приміщенні, але якщо дуже жарко, або в нас, припустимо, тренування з брізінгу, ми входимо на вулицю. Брізінг – це, от я якраз хотів запитати, це коли... Так. Видихають полум'я. Так, один з найефектніших таких прийомів. Розкажи, як це робиться? Розкажи секрет. Це дуже складна техніка. Потрібно стати трошки праскою. Коли ви речі там прасуєте, ага. Там вже кнопочку натискаєте, так. І там така водичка. Ось приблизно повинно так же бути, але з вашого рота. Тобто не повинно бути великих капель, які вилітають і можуть горіти. Потрібно спеціальне спеціальне паливо. Обов'язково повинен бути у вас захист на руці, тобто після кожного випускання полум'ю ви повинні залишки палива витирати з собою, бо може статися дуже погана ситуація. Та дуже багато тренувань, тобто це дуже велике навантаження на легені. При неправильному вдосі можна також собі трошки травму зробити, і взагалі це дуже небезпечно.
там дуже багато перемінних, той самий вітер, погода і тому інше. Тобто бризером бути можна, але це дуже складно. Тобто це вміє робити не кожен фаєрщик і не кожен хоче це робити? Багато хочуть, багато це роблять, багато, як ми називаємо, пливунів, які просто плюються вогнем. А бризерів не так багато в нас. А в чому різниця? Ну, дивіться, можна вийти просто поплюватися полум'ям, і якби, ну, для це гарно, але ми бачимо, що щось іде не так. Тобто там він зробив негарно, там не доробив, там трошки підгорів, там якісь краплі великі попадали, тому інше. Бризер виходить, відпрацьовує техніку на дуже достатньо високому рівні і робить це як артист, дуже гарно. Ось в цьому невеличка різниця. Ну, я бачив, це відбувається як під тиском вогонь, випльовується золото, не просто полум'я, так, а під тиском, як от ти правильно сказала, як пульверизатор, так. Розкажи, я у минулі роки, ну, часто бачив на вулицях Запоріжжя великі тусовки фаєрні, от щось крутили, плювалися вогнем, зараз не зустрічають. Де вас можна побачити? В нас декілька театрів вогню організовують виступи на вулицях. Тобто ми міф робимо це зазвичай або на площі Маяковського, а зазвичай в суботу. Ну, не кожну суботу, там через раз або раз на місяць, коли як виходить. Тобто ми всі люди, ми всі працюємо, і коли щось не виходить у нас. Або ми це робимо на Радузі, на каскаді фонтанів. Інша команда Sunrise робить виступи на БШ по п'ятницях або по суботах. Тобто якихось будете... анонсів ваших виступів немає, анонс... це як кому пощастить вас побачити? Ні, анонси є, але зазвичай там не за місяць, не за два тижні, тобто у найкращому випадку за тиждень. Тобто рекомендуємо підписатися на ваші сторінки. Ну і останнє, що варто сказати, про те, що секрети, які ти сьогодні розкрила, ніколи не повторюйте це вдома самостійно, а обов'язково приходьте до справжніх професіоналів, які вас навчать, як це робити. Я правильно кажу? Так. Добре, дякую тобі за розмову і бажаю вам спекотного літа. Ну, а для наших гостей у нас є ще дещо цікаве. Наші предки казали, не боги опалюють глечики. І від себе додам, що лише людям могло спасти на думку використовувати такий утилітарний предмет для того, щоб створювати музику. У нашій рубриці «Інструменти з історією» Денис Васильєв розкаже, як перетворити глечик на справжній ударний інструмент. Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів «Барабанза». Сьогодні в рубриці «Музика націй» ми поговоримо про дуже дивокуваті музичні інструменти нашої України, які побутували майже сотні років і іноді звучать зараз під час ваших домашніх свят. А саме це горщик. Отакий глиняний горщик або його різновид українці, вигадливі козаки наші, використовували, коли, ну, в хаті не було майже жодного інструменту. Цей горщик зазвичай не лише такий він потужний, але він дуже цікавий і доповнює ритмом будь-які музикування під час весільних свят. Зараз ви спитаєте, а де взяти цей горщик? Зараз ми маємо його інший різновид, який ми називаємо наша така трьохлітрова склянка. І зараз я продемонструю вам гру на обидвох цих інструментах, покажу, як видобували звук, як на них грали і взагалі, як воно звучить. Тож, глиняний горщик.
ось його прототип склянка. Треба бути трохи уважним і обережним, бо склянка не є така міцна, як глина, і можна поранитися, але принцип той самий. Тобто такий музичний інструмент, як горщик, можна було використовувати разом із сопілкою або дримбою. І ввечері, коли нема чого робити, а душа потребує співати або музики, можна було б зіграти. Я завершую цю рубрику і до зустрічі в наступному випуску. Ну а на цьому у нас все. Бажаємо вам насолоджуватися літом і хоча б іноді отримувати таку бажану прохолоду. До зустрічі у рефрені наступного тижня. Па-па!